Мої вітання, в ефірі випуск новин «Факти». У студії я, Катерина Булычова. Біля пляжу Ланжерон одесит, який спускався до моря, помітив дівчинку без одягу, поряд з якою знаходився дорослий чоловік. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції в Одеській області. На місці події правоохоронці встановили, що дитиною виявилась 7-річна дівчинка, онука дружини 34-річного чоловіка, яку він повів на прогулянку. З'ясовано, що затриманий неодноразово вчиняв розпусні дії щодо дитини. По вказаному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 156 «Розбещення неповнолітніх» Кримінального кодексу України йдеться у повідомленні. Підозрюваний затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За вчинення протиправних дій затриманому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. В рамках україно-американських навчань «Сібриз-2017» під Білгород-Дністровським висадилися українські морські піхотинці, які відпрацьовували подолання водної перешкоди. Десантно-штурмовий підрозділ під прикриттям вертольотів здійснив паромну переправу через Дністровський лиман. У місці десантування ширина водної перешкоди становила близько 4,5 кілометрів. Далі – без коментарів. В Одесі затримали співробітників філії Одеське управління військової торгівлі концерну «Військторгсервіс», які погоріли на отримані хабара в сумі 75 тисяч доларів США. Про це повідомляє прес-служба військової прокуратури Південного регіону України. З'ясувалося, що співробітники установи вимагали хабарі від підприємців за продовження договорів оренди контейнерів на 7-му кілометрі. Правоохоронці затримали їх при отриманні першої частини хабара. 15 підприємців передали їм по 5 тисяч доларів. Загальна сума неправомірної вигоди – 75 тисяч гривень. Усього вони збиралися отримати гроші від 45 підприємців. Підозрюваних затримали. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 400 тисяч гривень. З 20 липня поточного року буде змінено номер телефону Державної фіскальної служби для прийняття інформації на сервіс «Пульс» усних звернень громадян. Завдяки сервісу контакт-центру «Пульс», зателефонувавши за номером телефону, громадяни можуть отримати інформаційно-довідкові послуги, лишити інформацію щодо неправомірних дій та бездіяльності працівників органів Державної фіскальної служби та інших питань. Відтепер зателефонувати можна за номером 0800 501 007. Далі у меню інтерактивного голосового автовідповідача слід обрати відповідний напрям. Відреставровані решітки на містку Цибу повернуть вже до кінця тижня. Про це повідомив начальник управління охорони об'єктів культурної спадщини Андрій Шелюгін. За його словами, 99% огороджень зберегли ідентичність. Новими будуть тільки кілька стовпчиків, але й вони зроблені з точно такого ж чугунку. Експертиза складу металу була проведена в інституті Патона. Повністю ж завершити усі роботи на мосту планують до кінця року. Як показали дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я, зниження рівня вакцинації призвело до збільшення захворюваності на кір та інші інфекційні хвороби. У розвинутих країнах кількість імунізованих складає 85% населення, а у країнах третього рівня – лише 30%. Але для того, щоб забезпечити захист від інфекційних хвороб, усього населення необхідно не менше, ніж 95%. В результаті нещодавно міністр охорони здоров'я Румунії повідомив про те, що під час спалаху кору захворіли тисячі осіб та померло 17 дітей. У відповідь країни ЄС стали терміново проводити заходи для підняття рівню імунізації. Франція оголосила про ухвалення нового закону обов'язкової вакцинації від 11 захворювань. Італія теж зробила обов'язковими 12 щеплень для дітей, а далека Австралія ввела фінансовий стимул, запропонувавши батькам 129 доларів на кожну дитину, якщо йому буде зроблено усі планові щеплення у віці
від 18 до 24 місяців. При цьому повторення платежу, якщо ті ж вимоги задовольняються в віці від 4 до 5 років. Словенія в Східній Європі має найсуворішу в світі політику вакцинації. При цьому штрафи виписуються усім батькам, які не зробили своїм дітям 9 обов'язкових вакцин. Це призвело до того, що кількість вакцинованих зросла до 95%. В Україні медики можуть тільки радити батькам робити щеплення заради здоров'я дітей. 19 липня одне з найстаріших видань Одеського регіону і півдня України, україномовна газета «Чорноморські новини» відзначила свій ювілей. Газеті виповнилося рівно 100 років з дня заснування. День народження свого дітища колектив видання відсвяткував в золотій залі літературного музею. Історія газети чимала й складна. В різні періоди колектив видання стикався із труднощами, які щоразу ставили під сумнів можливість виходу кожного наступного номеру видання. Найважчий період це випав 2010-2013 роки. Це, якщо пам'ятаєте, влада Януковича, відповідно його представники тут на місці, усе робили для того, щоб знищити україномовну газету. Ну, перш за все, за її позицію, за її таку державницьку українську позицію, за незалежну позицію. В цей же час газету позбавили державної дотації. Чорноморка змушена була перейти на самофінансування. Але вижити на кошти з реалізації газеті теж не давали. За надуманою причиною, буцімто немає штрих-коду. Хоча насправді за наказом зверху кіоски відмовлялися брати газету на продаж. Там вона, до речі, не з'явилася і досі. Українцям, які попри все залишалися вірними газеті і хотіли її передплачувати, зробити це попросту не давали. Погрожували звільненнями з роботи, забирали видання із поштових скриньок. Сьогодні газета, якщо це в основному передплата, частково вона реалізується, ну, приватні її розповсюдження, які допомагають в реалізації газети, частково вона реалізується через систему Укрпошти поштових відділень. На жаль, досі, допоки ми ще, ну, в ту систему мережу кіосків, яка сьогодні вже є, ну, приватною, і там різні власники є, ми ще не, так би мовити, ще там не з'явилися, але мова йде про те, що це буде, сподіваюся, зроблено вже найближчим часом. Мова йде про якийсь місяць, можливо, два. Із розумінням до складних часів газети поставився колектив видання. Журналісти працювали майже без заробітних плат. Все для того, аби були кошти на видання «Чорноморки». Володимир Генник, як жартують в колективі «Чорноморки», наймолодший їхній працівник. Не за віком, а за часом, скільки тут працює. До цього чоловік займався охоронною фірмою. Це як моя перша любов, це моя перша газета. Я друкувався так, як позаштатний, навіть в «Українському тижні», в газеті «День», але, ну, якось тут мене добре прийняли душевно, як кажуть, в місті Одесі, і мені тут подобається, я себе тут знайшов. Велику підтримку на всіх етапах існування «Чорноморки» їй надавали читачі газети. Вони навіть створили спілку читачів і почали шукати фінансові можливості для підтримки улюбленого видання. Підтримують і зараз. Плани розробляли, як врятувати газету різними заходами. І зверненням до влади, і хто копійкою, от пенсіонери, які могли і 5 гривень приносили, і 10, і 50. От хто міг розповсюджував залишки цієї газети, стиражу «Чорноморські новини», по електричках, трамваях і тролейбусах. За словами Василя Дяченка, він і інші члени спілки читачів «Чорноморки», окрім всього іншого, також взяли на себе функцію агітаторів. Просили одеситів і жителів всього Одеського регіону підписуватися на передплату газети. Дуже сильно обливається кров'ю моє серце, коли я знаю, що кожна болгарська сім'я Одеської області передплачує 2 обласні болгарські газети. Майже кожна вірменська сім'я, молдовська сім'я Одеської області передплачує свої обласні газети. Ми, українці, на жаль, пасемо тут задніх кілька тисяч, десятків тисяч. Уявляєте, хоча на 620 тисяч українців проживає в Одеській області. Це дуже прикро. Я не знаю навіть, як це побороти, оцю байдужість українців, які проживають на своїй рідній землі, не хочуть знати слово правди. Сьогодні газеті повернули дотацію, про що на святкуванні поспішили урочисто відчитатися чиновники. Я вітаю вас зі святом і ваш колектив. Нам пощастило спільно, плідно співпрацювати з газетою в рамках програми книговидання та підтримки місцевих ЗМІ. З обласного бюджету в цьому році виділено майже 1 мільйон гривень. Це нас зобов'язує до плідної співпраці, до спільних проєктів, і я сподіваюся, що і надалі ми матимемо успіх. Зазначимо, що в день ювілею газети саме чиновники про неї раптом згадали. Колективу газети від імені різних високоповажних з облдержадміністрації, навіть мерії,
Болгарії вручили нагороди, грамоти і квіти. Ця грамота міськвиконкому належить до всього колективу, тому що Чорноморські новини – це дуже важливий інструмент правди, важливої інформації, яка надходить до усіх куточків нашого яскравого регіону. Дякуємо вам щиро за це. Попри всі блюзнірства від представників влади, колектив газети, як і завжди, залишається оптимістичним, бо знає, як би не повели себе чиновники, з ними поряд ті, хто ніколи не зрадить, і хто згадує про газету не лише в день публічного святкування ювілею, а завжди – віддані читачі. Івана Дерев'янко, Анастасія Думанська, «Факти». Сатирик і письменник, художній керівник Московського театру мініатюр Михайло Жванецький під час перебування в Одесі відвідав квартиру, в якій жив з 11 років. Фото розмістила на своїй сторінці у Фейсбук дружина сатирика Наталя Жванецька. Старопортофранківська, 133. Міша там жив з 1945 року. Мамина квартира, написала вона. Одеський міжнародний кінофестиваль – це не тільки показ повнометражних та короткометражних стрічок іноземного та українського виробництва, документальних фільмів та серіалів. Це ще і робота над розвитком кіноіндустрії. Тому з 18 по 21 липня в рамках 8-го ОМКФ працює секція «Кіноіндустрія. Фільм. Індастрі. Офіс». Тут кінопрофесіонали з різних країн презентують проекти, шукають партнерів для співробітництва та інвесторів для створення кінопродукту. Мета роботи секції – показати, що відбувається на кіноринку України та світу. Спілкувалася з кінопрофесіоналами наша Наталя Браславська. Секція «Фільм Індастрі. Офіс» Одеського міжнародного кінофестивалю працює на базі Одеської кіностудії. Нині найбільший в Україні форум кінопрофесіоналів зібрав понад 700 учасників. Традиційно тут проходять презентації українських документальних фільмів на стадії виробництва та повного метру українського виробництва або копродукції з Україною на фінальній стадії і конкурс «Пітчинг» повнометражних кінопроєктів. Ми пітчингуємо 11 проєктів українських режисерів та продюсерів, також в копродакції з європейськими режисерами і продюсерами. І в Work in Progress ми дивимось 11 проєктів, які вийдуть вже майже наступного року. Цього року у нас перше проходить акторський мастер-клас та декілька цікавих панелей, презентацій. Також вперше на нинішньому ОМКФ проходить і пітчинг, тобто конкурс проєктів драматичних серіалів, оскільки зараз серіали – світовий тренд. На участь було подано 40 заявок. Обов'язковою умовою було мати попередній досвід у серіалах. Тому що навіть коли ви зможете зробити хороший дебютний сценарій короткометражки чи довгого метру, але для серіалу потрібно розуміти структуру, конструкцію серіалу. І ми були просто приголомшені кількістю заявок. Ми отримали заявки практично з усіх країн Центральної і Східної Європи. З них ми обрали проекти за критерієм оригінальності сюжету. Тому що ми не повинні копіювати британські чи американські серіали, оскільки ми повинні долати ту відстань між нами та ними за рахунок оригінальності і нашого колориту. На наш вибір позитивно вплинули два світових експерти, яких ми задіяли – Бен Дональд з BBC та Клауд Циммерман з Dynamic Television. Вони абсолютно безжалісно відсіяли проекти. До участі у конкурсі журі відібрало 5 сценаріїв: «Прокляті гори» Дортеї Вучич і Вішни Маміч, «Фата Моргана» Жофії Руткай, «Габора Пап» Томаша Беженії, «Нові цигани» Теодори Маркової, Георгія Іванова, Владислава Тінчева, «Тартарус» Віктора П'ятковського. Україну представив проект серіалу «Ред Мафія» Олексія Мамедова і Сергія Коротуна. Наш серіал о сім'ї Громан. Они выходцы из Одессы. В 70-х годах уехали в Америку, эмигрировали. То есть отец и два сына. И вот один сын становится полицейским, другой становится криминальным авторитетом. И в 90-х годах появляется мафия, проходит время. И получается так, что наши герои сталкиваются друг с другом.
«Брат проти брата». Переможця обиратиме журі найвищого гатунку – зірки першої світової величини, до яких важко достукатися навіть на професійних заходах, конференціях тощо. Вони тут зібрані зараз. Тому я вважаю, що це показує потенціал наших країн на шляху створення серіалів. Проте, за словами конкурсантів, під час презентації журі до них ставилося дуже доброзичливо. Переможець пітчингу серіалів отримає приз у 10 тисяч доларів на постпродакшн, тобто для завершення виробництва серіалу після етапу зйомки. Монтаж, озвучування, кольорокорекцію, титрування тощо. Наталя Браславська, Андрій Волков, «Факти». 4 дні в рамках 8-го Одеського міжнародного кінофестивалю працює і єдиний в Україні кіноринок. Нинішній літній – в 7-ме. Тут збираються представники компаній, які забезпечують роботу кінотеатрів, щоб глядачі там отримали задоволення від перегляду фільмів в різних значеннях цього слова. Кіноринок – це майданчик для професійного спілкування представників кінотеатрів, дистриб'юторів, технічних компаній, компаній, які займаються кінопрокатом. Літній проходить в рамках ОМКФ, а зимовий – в Києві. На нинішній літній кіноринок зібралося близько 300 учасників. Всі, хто працює в Україні, вони всі присутствують на літнім і на зимнім кіноринку. Нинішній кіноринок Одеського кінофестивалю має 4 напрями роботи. Перша частина, дуже важлива частина – це презентація проєкту, презентація фільмів, українських фільмів, западних фільмів для кінотеатрів, да? Тобто, по суті, продажа фільмів кінотеатрам, які з часом будуть демонструвати. Підсумком цієї частини роботи нинішнього кіноринку стануть 14 українських стрічок, які з'являться у нашому прокаті вже до кінця 2017-го. Друга частина у нас – це частина образовательна. Тобто це лекції, це панельні дискусії, все те, що допомагає розвивати учасників кіноринку, да, чому-то новому обучати і рішати ті питання, ті проблеми, які існують на цьому ринку. Третя частина – це у нас частина технічна, тобто це презентація новинок, обладнання, яке допомагає усовершенствувати наші кінотеатри, щоб зрителю було комфортно. Це стосується якості передачі відео та звуку і зручності крісел. Четверта тема – міні-виставка оснащення. Головне, що дає кіноринок – особисте знайомство і спілкування з колегами і потенційними клієнтами, що єднає галузь. Геннадій бере участь у кіноринку від початку його роботи – з 2011-го. Його фірма займається будівництвом і обслуговуванням кінотеатрів. Можна в одному залі, одної аудиторії донести якісь свої плани, мислі, видіння, розвиття бізнесу за один момент часу. Возможность дискуссии. Здесь собираются топ-менеджеры киноотрасли, собственники, ведущие инженеры. И ну, вот в таком кругу на самом деле решать все намного проще. Інна представляє українську мережу кінотеатрів, яких в мережі 20. Іменно здесь кінотеатри можуть видеть всі новинки технічні, технологічні, це касається і програмного обеспечення, і внедряти у себе в кінотеатр, щоб... Мы настроены на то, чтобы улучшить услуги для населения. Приятно увидеть здесь и коллег, и дистрибьюторов, и тех, кто занимается новинками технологий. Ну, в конце концов, и вечером отдохнуть, что тоже дело полезное. Саме завдяки кіноринку Одеського міжнародного кінофестивалю у 2015 році було створено Українську асоціацію кінотеатрів, яка тепер вартує інтереси представників галузі на державному рівні. Наталя Браславська, Андрій Волков, «Факти». 22 липня в Одесі вперше відбудеться спортивно-танцювальне свято «Ghetto Fest Odessa-2017» – змагання з вуличного стрітболу, виконання хіп-хопу і брейк-дансу, демонстрація творчості кращих вуличних художників. Організатори заходу – Одеська міська федерація баскетболу та Українська стрітбольна ліга 3×3 за підтримки Одеської міської ради. У турнірі візьмуть участь кращі вуличні художники Одеси, виконавці хіп-хопу та брейк-дансу, а також любителі стрітболу. Переможець змагань з вуличного баскетболу отримує право поїхати на змагання «Ghetto Games» в Латвію. Формат незвичайний. Усі змагання будуть проходити без участі суддів. Фестиваль відбудеться на трасі здоров'я між пляжами «Дельфін» і «Чкаловський» на території баскетбольного майданчика «Дельфін». У перші вихідні серпня в Одесі відбудеться відразу 2 значущих міжнародних велогонки. 5 серпня – змагання для велосипедистів «Тур де Рібас», а наступного дня велосипедисти стартують в гонці «Одеса Гран-прі». Загальна кількість задіяних осіб у проведенні заходу – понад 500 людей. Очікується близько 15 команд 6 країн, 80 гонщиків.
На час проведення гонок частину вулиць в Одесі буде перекрито. Детальний план ще розробляється і буде опублікований на сайті міськради після узгодження. Але в цьому році організатори врахували побажання та скарги одеситів і скоротили дистанцію гонок практично вдвічі. Також, аби розвантажити місто і зменшити час гонок, цьогоріч в них братимуть участь тільки професійні гонщики. І на цю годину у мене вся інформація. Більше цікавого дивіться у наступних випусках фактів. We'll be right back.